Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про міфи та страхи, які пов'язані з відкриттям ФОП. Перший міф – це те, що ваші дані стануть відкритими для всіх. По-перше, вони не йдуть далі податкової та банку. А по-друге, ці дані і так є у податкової та банку, якщо у вас відкрита хоча б одна картка. Наступний міф – це те, що податки дуже великі і ваш дохід зменшиться. Друзі, насправді це неправда. Податок, наприклад, у мене третя категорія, я плачу лише 5%. Зараз є можливість не платити єдиний соціальний внесок на час військового стану. Тому 5% від суми – це не така велика сума. Мені здається, що драйвери за день на каву і цигарки тратять набагато більше. Ще один міф, навіть не міф, а страх. Якщо мене заберуть в лави ЗСУ, то мій борг по ФОПу буде збільшуватися. Друзі, по-перше, ви платите податки лише від надходжень, тобто тільки від тих грошей, які ви заробили. По-друге, в ЗСУ ви будете оформлені так само на роботу, будете отримувати зарплату, і тобто держава буде сплачувати єдиний соціальний внесок за вас. Тому за це також взагалі не треба переживати. Друзі, і останній міф – це я працюю на основному місці роботи, а перевезення пасажирів – це лише підробіток. По-перше, наскільки я знаю, скоро всіх нас зроблять ФОПами. По-друге, якщо ви робите на основній роботі, то ваш роботодавець сплачує за вас єдиний соціальний внесок, який ви можете вже перекривати і не платити на основному місці роботи. Вам залишиться лише сплачувати 5% від доходу, який ви заробите. Друзі, а які ви знаєте міфи про роботу ФОП? Пишіть в коментарях, я обов'язково на всі ваші питання відповім. А я працювати.